ласка, кожен собі по цукерці кольору, яка вам подобається. І поки нічого з нею не робіть. Беріть, передавайте. Давайте я пройдусь. По одній. Колежанці. Можете їсти. Вот остались зеленые. Так. Я сподіваюся. Моя там є. Так. Ці цукерки виробляє наш президент колишній. Рошен. Вимкніть. Назад. Ага, добре. Так. Ви... Так, беріть. О, это же моя любимая. Это же моя любимая. Фиолетовая. Так, вистачає. Ура. Це все українське, так, купував позавчора. Ага, і ви. І швиденько зачиняйте двері, вже нікого не пускайте. Бо не вистачить. Беріть. Так, це всі. Пане Юрію, швиденько. Беріть цукерку, яка вам подобається. Помаранчева, добре. Тепер, будь ласка, об'єднайтеся в групи за кольором ваших цукерок. Можете сідати так, як вам заманеться. Є, так. Є, червоні є. Будуть, беріть. Дякуємо. Беріть, сідайте. У вас є цукерки? У вас є цукерки? У вас є цукерки? Беріть. Так. Ви до мене? Тоді беріть цукерку. Так. В групу там, де зелено. У всіх є цукерки, в мене ще тут є. Сідайте там, де не. Вам по цукерці, сідайте в цю групу, де такі цукерки. Дякую. І вам. І сідайте сюди. Так, а можна? У вас є цукерка? Вам шоколадно, за те, щоб не запізнювались. І сідайте сюди. Шоколадних немає, я їх з'їв. Так. Все, увага, шановні колеги і всі, хто прийшов. Зараз ви можете починати їсти цукерку і пропоную вам подивитись таку коротку візитку про мене, поки ви будете смоктати. Добре? І увага, зараз щось буде. Допоможіть, будь ласка, щось там
Маєш? У мене є ще. Так. Він дуже сучасний, як вчитель. А українська мова саме такий веселий урок. Сучасний вчитель повинен бути таким, як я. 6 років вже відпрацював і вже відчуваю, що скоро пора мені на пенсію. Не буває так скучно, що аж все, вмерти можна. Перш за все, на уроці повинна бути здорова атмосфера, весело, а не сумно, страшно. Він один з тих вчителів, хто реально розуміє дітей. Витворяю так, як хочу в уроках. Реально, ну так воно і є. Але дотримуюсь навчальної програми, перш за все. Ходив підвивно попід самими стінами. Як тільки чув у під'їзді собаку, починав злісно стрибати на двері. На своїх уроках ми створюємо сайти, блоги, поєднуючи таким чином уроки інформатики, української мови та літератури. Він ніколи не кричить, він не ставить просто так якісь погані оцінки. Він зрозуміло пояснює. Вони закохані в мене і в мій предмет, тому в них немає вибору, вони після уроків йдуть зі мною. Куди я, туди й вони. В дитинстві я хотів бути космонавтом, але, на жаль, потім щось стукнуло в голову, захотів стати вчителем. І тепер вчуся літати на землі. Мені здається, що серйозний він тільки коли пише свої наукові роботи. Його життя це публіцистика, працює над якимись творами, читає, аналізує, пише статті, книжки дає мені читати, потім оце опитує, ну як у школі, знаєте. Коло мого спілкування це мої друзі, я в освіті їх сильно дивую. Я переконую їх тим, що це моя професія, що це моє покликання і не уявляю майбутнього без дітей. Хотілося б навчити дітей вірити в себе, в свої сили, любити світ, цінувати життя і бути добрими. Це така візитка минулорічна. Минулого року я в своїй країні ввійшов в десятку найкращих вчителів за версією премії Global Teacher Prize Ukraine. І там я трішки, коли готувався до конкурсу, то довго думав, потрібно було одним із завдань провести майстерку. Мені цікава тема булінгу, і минулого року я почав вивчати цю тему більш активно, і тому зараз теж вам пропоную про неї поговорити. Як я казав вчора, кожен з нас був або жертвою булінгу, або її ініціатором, або просто свідком. Так, що таке булінг, я так думаю, ви знаєте, тому ми не будемо витрачати час і про нього, про саме визначення, теорію не будемо говорити. Знаєте, що таке булінг? Українську розумієте, чи мені перейти на російську? Дуже добре. Так. Російською. Буде все українською, добре. Я не розраховував, що буде такий аншлаг, і тому в мене дуже мало матеріалів, але давайте, кому не вистачить, то ви не ображайтесь, добре? Зараз ми будемо виконувати вправу, і ми граємо в рольову гру. Я вчитель, а ви мої учні і учениці, добре? Я вам буду показувати, як я виконую роботу зі своїми дітьми. Так, візьміть, зі своїми учнями. Передайте кожному, візьміть кожен по одній скрепці. Зараз ми зробимо таку інтерактивну казку. Кожен візьміть по одній скрепці будь-якого кольору. Тут уже байдуже як. Швиденько. Далі, передавайте. Давайте ми зробимо так, щоб було швидше. Так, ви передавайте. А я вам передайте. Всім вистачить, тому одну на двох беріть. Можна брати одну на двох, будете працювати в парі. Зараз ми будемо
працювати скрепкою, деформувати її, робити різні фігурки. Все, розібрались? У всіх є? Підніміть, щоб я бачив. Угу. Так. І зараз я вам пропоную робити певні фігури із цієї скрепки. Слухайте уважно. Спочатку. Така казочка. Жила-була дівчинка-скріпочка. Вона у вас в кожного в руці. Вона була дуже життєрадісна, весела, товариська. Зробіть, нічого з нею не робіть поки що. Одного разу однокласники дали їй образливе прізвисько. І у неї виникло запитання «чому?». Зробіть тепер зі скріпки знак питання. Спробуйте. Робимо швиденько. Зробили. Далі. Іншого разу вона знайшла свій портфель у шкільному туалеті. Уявили це? І дуже засмутилася. Тепер зробіть зі скріпки нижню посмішку. Як смайлик, знаєте, тільки от нижня. Зробіть тепер нижню посмішку. Так. Далі слухайте уважно. Після закінчення уроків скріпочка вийшла погуляти на шкільне подвір'я, де інші дівчата та хлопці почали чіплятися до неї, ображати та дали її стусана. Стусана, ну, типу, вдарили, штовхнули. От. Ну так, пінка. Зробіть, будь ласка, зі скріпки знак оклику, але без крапочки. Просто пряма лінія. Знак оклику, так. Восклицательний знак. Потім скріпочка подумала, а що ж їй робити? І ви знову робите знак питання. Вопросительний знак. Ну, дівчинка думала, що їй робити, хто її захистить. Але все рівно вона часто згадує той момент, коли її ніхто не ображав і хоче, щоб все було як раніше. Зробіть тепер смайлик. Посміхайко. Посміхається. Угу. Так. Ну, тобто вона не втрачає надію і з посмішкою продовжує жити. Так, тепер давайте спробуємо обговорити. Чи можемо ми повернути цю скріпку, яку ви зараз тримаєте, так, в попередній стан, у той, який ви її отримали? А чому не зможемо? От щойно ви, не замислюючись, можливо, хтось уже там додумався, вчиняли певні такі насилля над цією скріпкою. Так? Так. Ну, ви її якби деформували, так. От таким чином ми можемо, точніше не можемо, а таким чином, от уявіть, якщо це замість скріпки була би жива людина, маленька дитина. Так само її ми деформуємо, так? Так. Проходимо далі. І з чого ж починається цей булінг? Можливо, хтось мені назве якісь види булінгу, які ви знаєте? Кібербулінг, так, чудово. Фізичний булінг, ще який? Психологічний, інтелектуальний, сексуальний, дуже так, гендерний в основному. Ну і ЛГБТ дітки також страждають цим. І ще є булінг серед обдарованих дітей. Це теж ми можемо спостерігати. Так, чи можна особенные дети, ну, дети, которые имеют таланты какие-то, да, вот, одаренные, обдаровані ж. А ви маєте на увазі діти з інвалідністю, якщо? Це теж ми можемо. Так. Як ви гадаєте, чи можна запобігти цим конфліктам? Можна избежать этот конфликт. Можна все, якщо захотіти. Правильно? Правильно. Так, зараз я вам буду, ну, якби просто, напевно, демонструвати, не рекомендувати, тому що ви старше мене і ви знаєте більше, ніж я.
але спробую показати те, як можна цього уникнути. Ми будемо виконувати різні інтерактивні вправи. Так, це ми прогортаємо. Спробуємо пограти в 4 гри проти дитячої агресії, які я використовую в середній школі. Я працюю з 5 по 9 клас, це моя аудиторія, і тому ви зараз теж в середній школі навчаєтесь. Перша гра називається... Зараз. Я думаю про тебе. Так, тихо. Ось. Для цього вам потрібно сісти в коло, а ви сидите в колі вже і так, так? Зробіть круг, коло. Ні, ви сидите так нормально. У зв'язку з тим, що вас багато, будемо використовувати оці штучки. Так, візьміть кожному, щоб кожного був. Вам теж. Роздайте. Вам, ви. Роздайте. Зараз. Підходьте ближче. Не вистачає просто. Так, тепер слухайте уважне завдання. В кожного є листочок маленький. Візьміть, будь ласка, ручку і спробуйте спочатку підписати цей аркуш. Не вистачає? Напишіть, будь ласка, на цьому клаптику паперу ваше ім'я. Напишіть ім'я. Так, все написали? Тепер потрібно передавати цей аркуш по часовій стрілці кожному до того моменту, поки ви не отримаєте свій аркуш. І кожен учасник вашої групки повинен написати от щось таке позитивне про ту людину, чиє ім'я він там бачить. Зрозуміли завдання? Робимо це дуже швидко, бо в нас мало часу. От прям дуже швидко. Передаєте так, щоб кожен написав щось позитивне про ту людину, ім'я чиє є на стікері. Байдуже, щось позитивне. Ну, наприклад, там гарна посмішка, гарна золота цепочка, зачіска, годинник. Да, бейджики покажіть і буде краще. Ну, діти вже ж один одного знають, тому їм легше, якби. Так, швидше, швидше. Тоді ми трішки затримаємось на обід. Війна війною, обід по розписанню. Пропускайте один. Через один давайте. Ну, головне, щоб ви побачили, як це, а потім вирішите, чи, можливо, це для вас уже відома вправа, можливо, ні. Для того, щоб прискорити цей процес, можна поділити на більше груп, наприклад, там 5 людей, 4 людини, і тоді це буде швидше відбуватись. Є така людина, яка вже отримала свій аркуш. Почитайте ж про себе, які ви маєте позитивні риси. Почитайте, почитайте. І запам'ятайте це на все життя.
Так, все, можна продовжувати говорити, ви поки пишіть, так? Який ефект цієї вправи? У кожного з нас бувають такі кепські дні, коли здається, що все і всі проти нас. Ну, в кожного таке буває, так? Ну, в когось днів, в кого місяці, в кого роки, в кого все життя. От, і в такі періоди дітям варто ставити собі запитання. А яким мене бачать мої однокласники? Що мені вдається добре? Чим я відрізняюся від всіх? Відповіді на ці запитання допоможуть учням знайти орієнтири. Тобто, коли дитина побачить от цей, наприклад, список зі своїми позитивними рисами, він надасть йому більше впевненості, посміхнеться, сили, віри в себе, що допоможе жити далі краще. Так, наступна гра, ми в неї грати не будемо. Ви просто послухаєте. Найдорожча річ називається. Можна попросити дітей, знаєте? Ага, щось воно. Я натискаю раз. Все, стоп. Можна попросити дітей, ну, наприклад, для класного керівника на годину спілкування. У вас є таке в Білорусі? Є, так? От. Ну, це можна використовувати навіть на уроці будь-якому, я думаю. Попросити дітей, щоб вони принесли якусь найдорожчу річ, яку мають в себе вдома. Ну, це може бути, наприклад, там, блокнот, щоденник. Деякі діти ведуть активно ці щоденники, навіть в паперовому вигляді, не в електронному. Хтось, можливо, принесе телефон, бо там є аккаунт в Інстаграм, або там ВКонтакті, або Фейсбуці, брілок, наприклад, або ну, будь-яка річ, так? І кожна дитина повинна коротко презентувати цю річ, розказати, чому саме вона от, для нього є дорогою, і потім заберіть ці речі. От, і заховайте їх десь в класі. От, після цього. І який ефект буде? Уміння співпереживати надважливе для підліткового віку. Ця вправа дасть змогу пережити одноліткам моменти їхнього життя, допоможе побачити в однокласниках в першу чергу людей зі своїми страхами, радощами, перемогами, розуміння того, що вони такі не одні, і допоможе дітям рідше докоряти собі і навчати шукати підтримки в інших. Далі. Можна. Ну, може. Заздрить буде, забере. Чи що ви маєте на увазі? Угу. Інші будуть насміюватись. Може, тут я так не подумав. Може. Оце може бути. В мене такого не було і все було круто. Але може бути, отут я про це не подумав, дякую. Тоді давайте оце в 5 класі нормально, і можна хлопчиків окремо, дівчаток окремо, і тоді точно не буде. Хоча потрібно ж вчити їх працювати разом. Ну тоді ви побачите, як вчитель, що вже є, типу, такі предпосилки конфлікту, і вже визначите для себе, з ким потрібно працювати надалі, в принципі. Ну, але сама вправа, я думаю, її можна використовувати. Вона, ну, типу, не буде провокувати, вчинювати насильство. Да, а потім ви їм роздасте їх. Що? Щоб кожен змів співпереживати, а потім ви їх повернете їм. Ні, не повинні знати. Не зрозуміло. Понімаєте, да? Ну, як в дитячому садочку, правильно. І дитина починає плакати. А тут потрібно, щоб інші люди змогли, якби, типу, підтримати свого однокласника. Ну, от подивитись на цю ситуацію, як це буде відбуватись. Всіх. Да. Як вони будуть робити? Тут поганого нічого немає. Так, ось ця вправа дуже крута. У вас є аркуш?
бо в мене мало. У кожного. Вирвіть, будь ласка, листочок швиденько. І напишіть на ньому за 30 секунд те, що останнім часом вас злить, або що вам не подобається, або те, що вас дістало. Будь-де. Час пішов. 1 хвилина. Так. Напишіть, ну там, я не знаю, 2-3 факти чи причини, які ви сьогодні розізлились. Або там вчора, чи позавчора. Або те, що вас дістало. Наприклад, маленька зарплата. Чоловіків дістали, наприклад, плітки в жіночому колективі. Ну, це я про себе, наприклад, кажу. Написали? Ну, дітям можна запропонувати часу більше, там 5-7 хвилин, тому що вони почнуть згадувати ого-го. І ті двійки, які ви їм ставили. Так, написали? Тепер, після того, коли ви почуєте від мене команду «Старт», перевіть ці аркуші на дрібні клаптики. На старт. Увага, старт! Рвіть! А можна презентацію ввімкнути, будь ласка? Дома напишете. Так, ну от ця вправа допомагає, мені особисто допомагає дітям теж звільнитися від якихось негативних емоцій. Комусь допомогло чи не дуже? Ура, я радий. Ну, от, психологи стверджують, що навіть називання тих чи інших емоцій допомагає їх позбутися. Тому, наприклад, коли в нас трапляється якась там ситуація от негативна, так, ви комусь ідете там подрузі або там другу розповідаєте, або вдома ділитесь, так вам стає легше, правильно? От. Але бути впевненим в тому і довіряти людям ну, дуже важко. Тим більше в наш час. От. І тому краще ото написати, бумага все стерпить, да? Порвати і жити далі, що знати, що ніхто про вас нічого не розкаже. Так, далі. Я вже з вправами цими буду трішки закінчувати. Не буду. От. Зараз буде булінг, почекайте. У мене є тут такі QR-коди. Я пропоную вам 1 на 2, бо всім не вистачить, відсканувати цей QR-код. І передати потім іншим. Угу. Беріть 2, 3, 4. Або можете це пізніше зробити. Дайте, хай хтось там відсканує, а собі заберіть на пам'ять. Там ви побачите коротеньке відео про камінь, ножиці, папір на тему про булінг. Я зараз вам це показую в хаотичному порядку. Ну, тут між правами ніякого зв'язку немає, всіх однакове, так. Так. Подивіться поки. Там хвилинка, дуже коротко.
Можна виключити? А. Так, все, закінчили. Це відео можете показати дітям, якщо воно вам сподобалось. Так, тепер проходимо далі. Тема булінгу в Україні дуже останні роки популярна. І наша колега, педагог, вихователька дитячого садочку Альона, це така відома українська реперка. В Білорусі повинні теж її вже чути, тому що вона дуже популярна на Ютубі, збирає дуже багато переглядів. І нещодавно, місяць тому, 9 вересня, вона зняла кліп про булінг, який я вам пропоную послухати і, в принципі, показати дітям. Я думаю, вони зрозуміють все. Тут вона в доступній формі демонструє себе в образі такої героїні супер, яка от захистить кожного і кожну. Ну, очевидь, вона була жертвою булінгу. Ви зараз побачите її, зрозумієте чому. Серед вагу, наприклад, вона це не приховує. Далі вона 3 хвилини співає, показує все. Можете записати Альона, кому цікаво. Альона англійськими літерами. Ну, якщо ви напишете російськими в Ютубі, воно вам видасть. Пісня «Булінг». Дітям це дуже подобається. Ну, реп, все таке. Так. Потім далі я хочу вам ще показати. У нас в минулому місяці в Києві був загальноміський флешмоб серед учнів усіх шкіл, які є, а їх 1500. Кожна школа бажаюча могла доєднатися до флешмобу, який проходив онлайн. В чому заключався флешмоб? У нас є дуже молода група Open Kids. Вони теж написали пісню про булінг. І під цю пісню розробили спеціальні рухи, дуже легенькі. І всі бажаючі могли приєднатися, затанцювати. І це все відбувалося онлайн-трансляція на Фейсбуці. Була група «Школа без булінгу, сім'я без насильства». Зараз я вам пропоную всім піднятися, подивитися на моїх дітей, вони тут танцюють, і повторити рухи за ними. Нічого там складного немає, хвилина відео, потанцюємо. Таким чином ми, проти насильства. Просто встаньте, покладіть там аркуші на стільці, так, щоб вам було видно дошку. І бажано так, щоб ви були по двоє в рядочку, тому що там буде такий рух, ви побачите який, його вдвох треба виконувати. Все, приготувались, можливо, світло вимкнемо, щоб один одного не бачить. Так, почали. Ну тут і маленькі діти, і великі. Підійми волю до небо, навіть у голод, також у спеку не шуми. Підійми волю до небо, бо твоя мрія, не даже далеко, не звучні ми так, назавжди так, і кажуть всі, що я єдина, звучні ми так, назавжди так, і кажуть всі, великий, складний, також іноді простий, а ми на світі, бо разом ти і я. Великий, складний, також іноді простий, а ми на світі, ми особливі.
цей же ж знак знайомий нам з дитинства, так, коли ми миримось. Це в нас відбувалось в актовій залі, а всі інші учні були в коридорах, в класах, на вулицях. Все. Так, молодці, сідаємо. Далі. Ще я веду авторський гурток для всіх бажаючих про журналістику. От, де ми там вчимося цій майстерності з горем пополам. От, і от, так як булінг актуальний, цього року мені щось стукнуло в голову, і ми почали з учнями робити, точніше створювати таку типу книгу, де кожен може написати будь-яку там статтю або історію, або в казковій формі про булінг. От. І я вам можу передасти, щоб подивились, це все робили мої учні, там вони ліпили, щось таке все. Це лише фрагмент, передасте там далі, добре? Поки ви це будете листати, пропоную наступне. З минулими моїми учнями в минулому році, це в мене був 9 клас, вони зараз 9-й, 10-й вже, ми знімали відеосюжет, який потім був показаний всій країні. Там дуже було багато переглядів, коментарів. Вам його теж пропоную подивитись. Тут реальні історії, трішки про мене, і от самі діти говорять. Оце те, що я хотів, щоб ви побачили. І цього року, перед цим я забіжу наперед, хочу сказати, я створив такий проєкт, точніше, планую створити, який буде заключатися в тому, що можна знімати учням, вчителям певні соціальні реклами або ролики там на будь-яку тему. Головне, щоб це стосувалося булінгу і цькування. І викладати в мережу зі хештегом «цькування». Можете його сфотографувати і теж долучатись. От. Цькування – це український відповідник іноземному англійському слову булінг. Іздівательство. Просто так я хотів зробити унікальний код, бо хештег булінг вже є дуже багато, а от цькування саме немає. Видно вам? Якщо хочете, можете зайти на групу, вона там буде ще далі поповнюватись. От. Все. Приготувались? Слухайте. Тут діти плакали. Можна, я не знаю де. Ось тут. Булінг у моєму класі. Можна навіть переінтерпретувати і сказати булінг у моєму житті. Профілактика підліткової жорстокості. О! Красиво. Це мій клас. Їсте і слухайте мене. Чули, щоб я не кричав? Бо в мене вже немає сил. Доброго дня, шановні мої любі діти. Сьогодні ми з вами тут для того, щоб обговорити важливу тему. Тему насильства та жорстокості серед учнівської молоді. Сподіваюсь, вам буде цікаво і пізнавально, і ви з користю проведете час, окрім того, що будете їсти половинку. Мені так і не дали. Так. Дякую. Надо було мобочок положити. Одну позитивну рису характеру, яка, на вашу думку, найкраще презентує вас. А якщо їх нету? Риса має бути названа, послухайте уважно, на будь-яку букву з вашого імені. Даніїл. Даніїл, вибач. Даніїл, вибирай літеру, не смійся. Добрий. Добрий. 6. Тетяна. Толстушка. Вона просто Таня. Надійна. Толстушка. Добре? Добре. Тепер ми з вами. Для того, щоб робота була. Я потрапив в цей кабінет, побачив дітей, вони були маленькими. Маленькі діти, маленькі проблеми. Проблеми вже тоді були, тому що колектив був не сформований. Оця боротьба між
дівчатками і хлопчиками вже була така загострена. І якби я вперше в школі почув, наскільки діти володіють нецензурною лексикою. Матюками. Викладаю українську мову, Розумієте, літературу і уроки інформатики. В класі навчається 28 на сьогоднішній день. От вони діляться між собою на певні групи. Є такі діти, відразу видно, що самі по собі, тобто з ними взагалі ніхто не спілкується. Вони самі сидять за партою, до них ніхто не підсідає. Я вже намагався багато разів їх і пересаджувати. Ми тут партиці таскаємо і так, і сьогодні так, завтра так, щоб хоч якось вони сиділи разом. Поради, як уникнути булінг. Упевнитися, продовжує Марія читати. Упевнися, що ти не є кривдником, кривдницею по відношенню до інших. Далі. Заступайся за тих, кого ображають. Якщо ти став або стала жертвою булінгу, розкажи про це дорослим, батькам або вчителям. Якщо ти побачив або побачила, що над кимось знущаються, клич на допомогу, привертай увагу дорослих. Стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися вони до тебе. В основном это не навязчиво, это слова в мой адрес, к примеру, тупая, жирная и так далее. То есть, не навязчивое. Или также, когда мальчики приходят, там, задирают юбку или как-то оценивающе смотрят на тебя, на твои, скажем так, формы. Это комплексует очень. Так что... Плачеш, розстраєшся? Конечно. Меня это коснулось, с этим сложно смириться. Я могу через неделю только сказать родителям, что вот такое вот было. Я никак не отвечаю. Бывают, конечно, срывы, когда просто... Вы знаете тот момент, когда ты столько терпел, у тебя, к примеру, упала ручка, и ты уже просто хочешь рыдать. Вот такие срывы довольно часто. И сегодня они были, и позавчера они были. Я просто себе спокойно выхожу, тихонько поплачу, прихожу и говорю, что все нормально. И я не сержусь, мне обидно. Потому что у нас мало того, что перенаселение на Земле, так еще и такими злыми людьми. Это наши бандитки местные. Це ми так завжди ходимо по вулиці, коли йдемо на якусь екскурсію, наприклад. Это буллинг? Буллинг. Ти обіжаєш інших чи ні? Ну, это ситуативный вопрос. Иногда я бываю агрессором, а иногда не бываю агрессором. Ну, вот там, если вот кто-то делает неправильно, хотя ты ему говоришь, как правильно, он вроде повторяет, а все делает потом, в исходе неправильно. Ну, я еще могу сдержаться, там объяснить, но когда до этого человека не доходит, я уже не могу терпеть. Ну, вот если так вот говорить человеку, во-первых, у него повышается, у него заниженная самооценка, он думает, что, что он хуже других во всем, хотя, может быть, и не так. И может все дойти до летального случая. Было вроде в какой-то школе в Украине, что мальчика довели до того, что он прыгнул с крыши. Расскажите, вы когда-то были этим? Вы были подстрекателем к буллингу? Ні, я був жертвою булінгу. Расскажите об этом. Себе мало грошей, щоб я про це розповідав. Я тоді, пам'ятаю, складав психолого-педагогічну характеристику в 7 класі. І тоді я там вказував, що група ризику, тобто девіантна ця поведінка, десь була у 6 учнів. Це на мій погляд. Зараз, в принципі, поведінка трішки виправилась, точніше, вони вже стримують свої емоції. І десь вже залишилось нас таких дітей, які проявляють просто агресію, там декілька, 2-3 учні. Тебя когда-то щемили? Нет. Нет. Никогда. Тебя щемили. В детстве, короче.
Я был пельменем таким очень сильным. Меня щемили и били. Я уже это все типа пережил, и ну, сейчас такое время, либо обижаю тебя, либо ты обижаешь других. Как говорит моя мама, я пошел с своего отца тем, что я могу красиво разговаривать и рассказывать. И за счет своих стихов, скажем так, я могу исправить ситуацию, любую почти. Может быть, я, скорее всего, редко когда-то кого-то обижаю, но если я уже извиняюсь, я извиняюсь искренне. Так как я есть на самом деле, меня знает только человека 2, наверное. И это и не мои родители. Що ми робили? Перш за все, це от спілкування, бесіди в індивідуальному порядку. Тобто викликали ми, ну я там, не в примусовому якби вигляді, не називаючи, що це. От зараз ми з тобою поговоримо, як не треба там щемити. Коли, наприклад, хтось приходить там, у нас це ж буває прояви своєї індивідуальності. Одна дівчинка колись прийшла, було довге волосся, потім приходить, да, наприклад, в неї вже каре і іншого кольору, наприклад, там рожеве. Да? Все, це просто. Та ти хто така, ну і поїхало, в нас там цитати, бо дівчинка зайшла там от не так, як завжди вона ходила. В моїх класах, точніше, де я працював, навчалися і навчаються діти-переселенці з зони АТО. От, і теж спочатку, коли вони прибували в колектив, то спостерігалось, це я можу назвати одним з таким поширенішим випадком булінгу, що от, ти хто така, ти Донецька, і пішло-поїхало, і от пішло-поїхало. Це коли діти з Донецьку переїжджали до нас в Київ. Зараз ви побачите цю дівчинку. На мою думку, жертв булінгу серед обдарованих дітей. Ходимо, ходимо, ходимо. Стоп! Тихіше. Дівчата, ще є вільна. Сідаємо на Даню. До мене йдемо. Даню не чіпаємо. Стоп! Молодець. Ангеліна перемогла. Ти в класі лідер чи... Я считаю, нет, у меня нет короны на голове, так скажем, то есть я не считаю себя супер-пупер лидером, но при этом меня никто не унижает в моем классе, потому что изначально я поставила себя, я не дала им возможности себя унизить. Скорее всего, что у них просто были в детстве какие-то травмы, из-за которых они унижают других, издеваются. Я думаю, что это также, на животных отражается, что они изначально на животных это делали. И, естественно, они набирают, я думаю, что себе группы, которые будут за них, чтобы им было легче унижать других. Саша, как ты относишься к буллингу? Хорошо. Буллингу или буллингу? Я главный представитель. Катя, как вы относитесь к буллингу? Мы не даем комментариев. Комментарий. Я еще похожу немного. Короче, я все такая крутая видеоблогерша, актриса, певица, ведущая, а вот музыкантка. У меня просто уже автограф. Тебе не знущаються над тобою за твоє прізвище ніколи? Издевались раньше, но я говорю, а у вас какая? С учетом того, что я хочу идти работать в актерское, то я думаю, что эта моя фамилия мне поможет. Меня также немного пытались унизить за то, что моего полного имя не Полина, а Полинария. А я говорю, и что? Мне все равно. Я взяла первые 2 слога этого полного имени и создала себе художественный псевдоним, который довольно-таки популярен в Инстаграме, меня ищут, на меня подписываются. А Поликотова, обычная фамилия с Инстаграма и первая. А меня ищут, на меня подписываются, людям нравятся мои рисунки. На отакій маленькій хмаринці написати власне правило, як себе вберегти від булінгу. От що ви робите. І потім ми створимо таку скриньку порад з правилами, де всі зможуть з ними ознайомитися. Не зважати на увагу, потрібно постояти Це вони за самі себе, робили. біжать. Куди біжать, Саня? Від себе не втечеш, і від булінгу теж. Потрібно не звертати увагу. На що саме? И тогда хай будут еще сильнее щемить. Потрібно звертати увагу на дію, так? І не мовчати. Давати по лицу или быстро бігати. Приймати. Приймати що? Булінг? Да? Тобто бути садистом? Мазохістом, я просто інколи путаю ці поняття. Мазохисты — те, которые причиняют... Що це? Агресія, не вихід. Правильно. Погоджуюсь. Вовремя заметить и не дать себя в обиду.
якось от скучно вчитись, хочеться веселитись. І тому от вони намагаються хоч якось завоювати одні силою авторитет, інший вважає, наприклад, що якщо він там матюкнеться або когось принизить, то він буде героєм нашого часу, нашого класу. Деякі, більшість дітей, в принципі, розуміють, що треба завоювати авторитет не цим, а іншим способом. І просто-напросто почули, та, в принципі, вони це і до мене, звичайно, робили, не реагують ніяк, просто роблять вигляд, що вони їх не помічають і просто виконують те, що їм потрібно тут виконувати. Что ты делаешь? Мы идем, только что рассказывали девушкам на камеру, что мы думаем про боулинг и вообще. Ну, якби стоп, тому що про боулінг говорили 2 години. Про боулінг. Ну, можна зробити висновки, так, що дівчинка почула. Насправді, це відео, для того, щоб зняти це на відео, ну, як було? У мене є подруга, вона журналістка громадського. Це у вас теж є таке, напевно, так, по-моєму? Неважливо. От, є, наче. Ну, це якби журналістка, от, в них є сайт, і там вони це викладають. От, і вона захотіла про булінг, я кажу, ну давай з моїми, ми зараз це покажемо, розкажемо, бо це ж для нас нормально. Директорка школи не дозволила проводити зйомки в класі в школі. От чому? Ну це якби ясно. Батьки дозволили. Ми писали там дозволи, заяви про те, що батьки за. Це все відбувалося в музеї. Я там знімав за свої гроші оренду приміщення, тому що про це все боялись. І потім, коли до Дня захисту дітей у 2018 році це відео вийшло, директорка позвонила, каже: ну все, ти можеш працювати, тебе не звільнять. От, тому що було ну, там, на ушах і управління освіти районне, і департамент. Ну, всі боялися, що ж я ж хочу показати на всю країну, який у нас булінг. Бо насправді ну, тут вони показували себе ще ж теж, якби кожен на камеру, там, актриса велика чи актор. От, але насправді от, у мене таке було, я заходжу в клас, молодий педагог, а там діти вбивають один одного. Ну, от один лежить на підлозі, а всі інші б'ють його ногами. Або просто там мати такі, ну я от від них поповнив свій словниковий запас, за що я їм дякую, звичайно, але ну, я такі слова не знав. І от мені пощастило працювати з такими дітьми, я дуже якби пишаюся цим, тому що от перший рік було важко, другий рік було цікаво, що вийде далі, а на третій вже вийшло, і вони, зараз ми з ними зустрічаємось, хоча вони вже не навчаються в школі. Всі після 9-го пішли, слава Богу, в ПТУ, в коледжі. Слава Богу, школа рада, і всі теж раді. От, ну, вони знайшли себе, я сподіваюся. От, ми часто згадуємо один одного, і це. От, ще в мене було тут таке, типу, окрім того, що є знущання, булінг серед учнів, це є і серед вчителів. Про це можна говорити довго, я не буду довго, там коротко. Як цьому протидіяти, напевно, кожен знає сам. Заводьте собі психолога, а краще психіатра. Це не смішно, це насправді так і є. От я вважаю, що я є жертвою булінгу, тому що так вийшло, що за свій педагогічний шлях я змінив вже 4 школи, зараз працюю в 5-й. От, у мене своє бачення, своя методика, яку розуміють не всі, або розуміють до певного часу. Я ніколи не мовчу і завжди є собою, не прогинаюся перед директорами, перед адміністрацією. Я прислухаюсь, слухаю, щось слухати. Але, на жаль, Олександр, я вважаю, що це не ім'я, а діагноз. А я, Олександр Олександрович, упертий от до горя. І от що буде далі, не знаю. Але от погодьтеся, що коли приходить молодий педагог, там вчителька чи вчитель після педінституту, зрозуміло, що він не знає, як на практиці працювати з цими дітьми, а тим більше, як поводити себе в колективі, де скажені жінки. Ну, в мене були різні колективи, є з чим порівняти. Були колективи, де от видно там от тімбілдинг, ну от сформований колектив, круті, все, там одна мета – любити дітей, вчити їх любити. А є такі колективи, де просто, ну, капець, там, ну, те саме, що в класі, тільки серед вчителів. Оці сплетні,
ну це просто, хоч бери автомат, ставай агресором і розбивай всіх. Ну, бувають такі випадки. І я вважаю, що, точніше думаю, що в кожного таке було. Багато хто з нас просто промовчує, іде далі, несе це в сім'ю, на своїх дітей. Але це ж неправильно і такого не повинно бути. І ось тут я нещодавно просто так побачив такий ролик. Ну, тут про це можна там довго, про мобінг це там зараз почали називати. Що робити? Якщо захочете, я вам це якось там надішлю. В принципі, такі психологічні штучки, вони дуже круті. От. Головне, коли ти приходиш в колектив, оце я вже для себе зробив, і зараз в мене там 5-та школа, працюю перший рік, ну як рік, уже 7 місяців. Просто в мене була перерва, я вступив в аспірантуру і довелося звільнитися зі школи, але не можу без школи, повернувся. От. І прийшов вже цю 5-ту школу, як ото Віагра, пісня, можливо, хтось чує, моя попитка номер 5. Сподіваюсь, що ця школа для мене там залишиться ще там на років 5, наприклад. От. Тут я вже себе от позиціоную так, як я хочу, і дуже там весело, смішно, незвично для багатьох, але маємо, що маємо. І от це відео на кінець, тому що вже часу мало, ви хочете їсти. Стара карга, Воно коротке. та кому потрібні твої вірші? Але це просто правда, реально. Я знаю, що вони виростуть достойними людьми. Тільки інститут закінчила, вже з гонором. Я хочу, щоб мене вчили їх краще. Я вірю, що вони сильні. Це вчитель фізкультури. У нас був такий випадок, коли батько побив вчителя фізкультури, то майже ну, там, до реанімації. Не затягуй петлю на шиї професії. Поважай вчителя. От цей ролик він не повний. Якби я вважаю, що тут можна фільми знімати, серіали, як про Санта-Барбару. От, але це було до Дня вчителя. Ми святкували, ви напевно теж, так, в першу неділю жовтня. І він теж викликав дуже таку неоднозначну реакцію від користувачів Фейсбуку. Багато хто писали: о, да, а другі: ой, та ці учителя задрали, уже скільки можна їх поважати. Ну, воно так завжди. От. Але я вважаю, що вчителів потрібно поважати, тому що ми творимо майбутнє, в наших руках діти, цвіти житті. Да? От. І ще у вас є 2 хвилинки, будь ласка. Я дуже хочу з собою забрати на пам'ять, їхати в поїзді завтра, читати і згадувати вас. Так як ви сидите в групах, в мене там були вправи для груп, але щось я за них провтикав, я вам дам такий аркуш, і ми зараз робимо синкан і утворимо арт-поле про булінг. Вам буде 1 на 4, вам 1 на 4. Що таке синкан, хтось чув? Можливо, в кожного свої варіанти. Іноземці взагалі говорять, ну я маю на увазі вчителя англійської, там якось по-іншому на нього. Я вам зараз розкажу, як робити. Візьміть 1 на 2, на 3. Синкан – це такий віршик, в принципі, його можна використовувати на будь-якому уроці. Та беріть, передавайте іншим. До будь-якої теми. Він складається з цього, от з 5 речень, так, з 5 стовпчиків, точніше. Напишіть всі посередині булінг. Ну, от якщо ви працюєте в 3, то хтось 1 пише, а інші 2 керують, щоб він писав гарно. Напишіть спочатку слово булінг посередині. Я потім скажу. Булінг. Написали? Другий рядочок. 2 прикметники. Який він, на вашу думку? 2 прикметники, просто 2 слова. Я зараз покажу. Наприклад, булінг, різний, жахливий. Пишіть, що вам спадає на думку. Довго не думайте. Далі, 3-й рядочок, 3 дієслова, які от стосувалися булінгу. Ну, наприклад, там бити, плакати, сміятись. Так?
І четвертий рядочок. Це повинно бути речення з 4 слів будь-яких. Прийменник, сполучник теж вважається як слово. Наприклад, я завжди проти насилля. Так. І останнє, 5-й рядочок складається з слова асоціація або слова синоніма до першого слова булінг. Ну, наприклад, там хай у мене буде цькування. Образа, насилля. Давайте я вам буду називати слова, якщо хочете. Не треба? Я вже як швидше. Ще 45 хвилин до кінця обіду, тому нормально. Так. Зараз. Ну, в принципі, можна це було, щоб кожна група зачитала, ви обговорили. Але з цейнотом часу ми це робити не будемо. Давайте, хто зробить, ви мені просто подаруєте на пам'ять. А ще ні. Ще я зараз ще вам подарую на згадку про нас, про мене. Все передали? Так. І ще я є волонтером громадської організації «Ластрада». В Білорусі теж вона є. Є така? Є. Мені казали, що є. Яка проти насилля в різних формах. І там ми їздимо по школах по всій Україні, теж проводимо роботу з дітьми. І вони мають такі матеріали, мені там трішки виділили, роздам кожному з вас. Якщо комусь буде зошит, комусь закладинка, комусь там ще щось, не бийтесь. На кожному із цих матеріалів є інформація про булінг, види булінгу і такі поради, а що робити, щоб його не було. Тому, що кому попаде, так і буде. Добре? Домовились? Все, дякую я вам, що прийшли. Так, забери мікрофон. Так, а я зараз одна. Сашка, тобі подарунок, гэта цудоўная... Ну, давай пасля обеду сфоткаемся. Да. Конечно.